Кількість вакансій на заході України сягнула рекорду. На Львівщині їх понад 10 тисяч. Найбільше працедавці потребують кваліфікованих робітників з інструментами, будівельників, слюсарів, сантехніків, малярів, швачок. Часто шукають і продавців. За прогнозами експертів, ринок праці може зазнати суттєвих змін уже цієї осені та зими. Чому саме, з'ясовувала Христина Гашенко. Вам смс-повідомлення потрібно? Ні. У цьому львівському відділенні Укрпошти Оксана Яблонська працює оператором. Жінка має 21 рік стажу на одному місці. Я відправляю рекомендовані листи. Рекомендовані цінні листи, посилочки, створені, не створені, послуги приймаємо, продажа. Ну, я вже працюю стільки років, що мені вже мені не важко. Я вже звикла. Втім, таких, як Оксана, Укрпошті вкрай бракує. Найбільше не вистачає операторів. Усього ж на підприємстві 146 вакансій. Линість кадрів зумовлена багатьма чинниками. Тобто люди шукають кращу роботу, люди приїжджають в інший регіон, люди приходять на інші посади, люди бажають розвитку. Загалом у Львові є потреба в токарях, інженерах, медиках і вчителях. У місті відкрито понад 6 тисяч вакансій. Це в 2,5 рази більше, ніж до початку Великої війни. Прості вакансії, які не потребують великої кваліфікації, там, наприклад, десь якийсь бухгалтерський облік, якісь там накладні вносити, тобто мінімальна, якби початковий рівень, уже від 15-16 пропонують. Тобто так само робітничі, вже фахівці, якби з більшим досвідом і навиками, від 20-25 і далі на сьогоднішній день. І знайти все рівно важко. Понад 10 тисяч вакансій і в області. Переважно бракує працівників робітничих професій, зокрема будівельників. Важко знайти їх через війну. Понад 700 тисяч людей нині на фронті, ще 6 мільйонів за кордоном, пояснюють аналітики. Водночас ворожі ракетні обстріли та блекаут можуть значно скоротити список вакансій уже цієї осені та зими, кажуть експерти ринку праці. На генераторах багато не попрацюєш, це економічно невигідно. Виживаємо. Якщо буде загострення військових дій, знов таки ринок зупиняється, тому що нема стабільності, люди ховаються в бомбосховищах замість того, аби працювати. Загалом ринок праці намагається прилаштуватися до реалій воєнного часу. Як розвиватиметься ситуація далі, експерти не прогнозують, адже це залежить від ситуації на фронті. Зі Львова Христина Шенко, Юрій Голубінка, подробиці, телеканал «Інтермарафон», єдині новини.